Шановні друзі, сьогодні, 27 січня, Єврейський форум України відкриває щорічну меморіальну акцію-церемонію «6 мільйонів сердець». Сьогодні Організація Об'єднаних Націй, більшість країн світу, включно з Україною, відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945 року був визволений найбільший нацистський табір смерті Освенцим. 1 листопада 2005 року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, в якій ухвалила 27 січня як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. З 2008 року Єврейський форум України на чолі з Аркадієм Монастирським ініціює проведення меморіальних акцій в Україні. 5 липня 2011 року Верховна Рада України прийняла постанову про відзначення Дня пам'яті жертв Голокосту 27 січня. Відзначаючи Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, ми приєднуємось до людей по всьому світу, що шанують пам'ять жертв небаченого злочину проти людства. Історія цієї дати, Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту та біль його чорного імені нерозривно пов'язані з Україною. Цей біль навіки увійшов ножем у серце єврейського і українського народів. 27 січня 1945 року радянський танк Т-34 під командуванням киянина Ігоря Побірченка проломив огорожу концтабору Аушвіц-Біркенау. Бійці першого українського фронту ще не підозрювали, що чекає на них всередині. Наглядачі вже втекли. У таборі залишалася лише частина знесилених, ледь живих в'язнів, які, за словами очевидців, нагадували живих привидів. Бійці 100-ї львівської дивізії отримали наказ увійти всередину. Деякі з них згодом підходили до командувача українця єврейського походження Анатолія Шапіро зі словами: «Товариші майору, ми не можемо це бачити». Побачене шокувало не лише солдатів, а вони, пройшовши фронт, були незлякливих. Масштаби Голокосту, які відкрилися після завершення війни, шокували весь світ і досі залишаються однією з найбільш страхітливих сторінок в історії людства. За півроку до того, як бійці Шапіро увійшли до периметру Аушвіц-Біркенау, там перебував і харків'янин Ігор Малицький. В серпні 44-го року нацисти перевезли його в Маутхаузен, потім до табору Лінц-3, а до того ще був Терезіенштадт. Пройшовши 4 концтабори після війни, Малицький повернувся в Харків. Він отримав технічну освіту, став кандидатом наук, зареєстрував 15 авторських свідоцтв та патентів, підготував 6 кандидатів технічних наук. Сьогодні Ігор Федорович – найстарший викладач Харківської інженерно-педагогічної академії та активний користувач Фейсбуку. Живий свідок нацистського злочину та живий доказ незламності людського духу. Після Аушвіцу ми знаємо, на що здатна людина. Ці слова сказав Віктор Франкл, австрійський невролог і психіатр, який вижив у нацистському таборі смерті та написав книгу про свій досвід. Потрібно, аби це знання ніколи не було забуте. Нехай воно навіки залишиться абсолютним мірилом зла. 6 мільйонів безневинних сердець єврейського народу перестали битися, бо так вирішили нелюди, чиї серця були ампутовані машиною нацистської ідеології та пропаганди. Історія Голокосту – це історія болю та страждань, але також історія незламності та відродження, тріумфу окремих людей і цілого народу. Я переконаний, що слова Віктора Франкла «Після Аушвіцу ми знаємо, на що здатна людина» стосуються не лише злочинів, які неможливо було уявити, а й неймовірних подвигів людського духу. Понад 27 тисяч людей ризикнули собою заради порятунку інших.
людей, чиї серця виявилися більшими за стандарт і яких називають праведниками народів світу. Україна пишається понад 2,5 тисячами таких героїв. Після Аушвіцу ми насправді знаємо, на що здатна людина. І після Бабиного Яру, коли у вересні 1941 року за 48 годин нацисти вбили у Бабиному Яру понад 34 тисячі людей, а за весь період окупації понад 100 тисяч. У вересні цього року ми зберемося у Бабиному Яру на 80-ті роковини цієї трагедії разом із представниками країн усього світу. Схилимо голови, помовчимо та прочитаємо про себе молитву. Хто яку вміє і знає. Але суть наших думок, гадаю, буде подібною та вкладається у два слова. Ніколи знову. Історія Голокосту – це історія про банальність зла і серце темряви, але також про те, що сьогодні в своїх серцях ми маємо плекати правду та добро, щодня витравлювати з себе отруйну байдужість. Це найменше, що ми можемо зробити заради пам'яті безневинних жертв Голокосту та воїнів-визволителів, заради праведників народу світу, а головне – заради самих себе. У цей день я висловлюю співчуття єврейському народу, який зазнав жахливих, непоправних втрат від рук нацистських нелюдів, а також ромського народу, який також прагнули знищити нацисти. Сучасна Україна рішуче засуджує будь-які прояви антисемітизму, расизму і шовінізму. Україна пам'ятає. Ця лампадка символізує пам'ять. Щороку 27 січня ми пригадуємо жертв Голокосту, жертв жахливої сторінки в житті єврейського народу. Україна, на жаль, стала одним з найбільших центрів знищення євреїв під час Другої світової війни. Минуло 80 років, а біль від страшних подій тих часів не відступає. Радянська влада не просто замовчувала безжалісне ставлення до людства. Під час нацистського Голокосту планомірно були знищені мільйони людей по всьому світу. Сьогодні весь світ усвідомлює усі ті страшні тортури, що стали проявом трагедії. Але ми маємо продовжувати робити все залежне від нас, щоб зберегти пам'ять та не допустити повтору таких подій. Кожен громадянин повинен знати про переломні та трагічні моменти у нашій історії. Тільки усвідомлюючи минуле, можливі мир та єдність у майбутньому. Вічна пам'ять. Співпраця з Радою Європи, Європарламентом та провідними міжнародними інституціями у вивченні Голокосту та інших геноцидів є основою для формування історичної пам'яті, толерантності та гуманістичності свідомості в українському суспільстві. Україна має безпрецедентний великий досвід вивчення історії Голокосту. Наша держава ще в 90-ті роки стала першою країною на пострадянському просторі, яка включила тему Голокост як обов'язкову для вивчення учнями всіх шкіл країни. І відтоді трагедія Голокосту, необхідність протидії антисемітизму є ключовими питаннями в курсі вивчення історії для українських шкіл. Міністерство освіти і науки підтримує контакти українських педагогів із зарубіжними колегами, підтримує роботу Українсько-Польської комісії експертів підручників історії і географії, і серед питань яких щодо розглядала комісія Голокост та міжнаціональні відносини. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв страшної світової трагедії. Генасамблея ООН у 2005 році ухвалила резолюцію, якою оголосила 27 січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Саме в цей день, у 1945 році, війська Першого українського фронту війшли до нацистського табору смерті – Аушвіц. Цей табір став страшним символом нацистських злочинів. Ми пам'ятаємо про цю болючі події історії. В Україні, в Києві таким символом злочинів проти людства є Бабин Яр, де 80 років тому нацисти вчинили масові розстріли мирного населення. Загалом
за роки Другої світової війни у Бабиному Яру за різними оцінками було вбито і захоронено від 100 до 150 тисяч людей. Більшість закатованих були євреями, які мешкали у Києві та на його околиці. І поки живе пам'ять про Голокост, поки ми пам'ятаємо кожну його жертву, кожного праведника народу світу, поки пам'ятаємо історію та робимо висновки з помилок минулого, Голокост не повториться. Ні для євреїв, ні для кримських татар, ні для українців та інших народів світу. My dear friends, who thought that 80 years ago somebody could stand and say, I'm a Jew, I'm proud to be a Jew, and not only I'm a Jew, but I am the representative of the state of the Jewish people, the state of Israel. 80 years ago here in Kyiv, people were afraid. Jews were afraid. They were afraid to say what they are. They were killed. They were hanged. They were gassed. They were shot. Only because they were Jewish. Today we remember. We remember what happened, not only here, what happened between 1939 and 1945. How the Jewish people was almost totally exterminated by the Nazis and their collaborators. But we are standing here as a proof that it is impossible, impossible to take us off from history. We, the State of Israel, will do everything in our power in order to be sure that never again will not stand only as a phrase, but we will fight. We will fight against anti-Semitism wherever it is. We will do everything in our power that Jews could live wherever they want to live as Jews. This is the message of remembering 6 million souls who were killed only because they were Jewish. From this point, I'm calling upon again the Ukrainian government to adopt the IRA definition of anti-Semitism in order to help in the fight against anti-Semitism. Anti-Semitism is not dead. Anti-Semitism is still here. And if we really want never again, we have to fight anti-Semitism. My dear friends, let's take a minute of silence and remember. Remember 6 million of Jews who were killed only because they were Jewish. Сьогодні ми разом мовчки зупиняємось для того, аби вшанувати жертв Голокосту. Хоч ми не можемо фізично стояти поряд, але в думках і в серцях ми з'єднані пам'яттю, як тут і в Україні, так і в Німеччині. Ніколи не можна забути про злочини Шоа. Німеччина має вічну відповідальність зберігати живі спогади і постійно доводити до свідомості історію. Це наш борг перед усім світом. В цей день ми прагнемо згадати про життя людей, дати їм ім'я і обличчя. Для того, щоб дійсно зрозуміти масштаби жахіт, ми мусимо побачити окрему людину за цифрами. Бо кожна цифра означає ціле життя. Єврейське життя є складовою нашої культури і нашої ідентичності. Боронити його розмаїття і сприяти йому – важливе завдання для нас, і ми хочемо підкреслити його значимість. Як вдома, так і поза нашими кордонами ми беремо активну участь в боротьбі проти антисемітизму. У 2020 році Німеччина стала країною головою Міжнародного альянсу з вшанування пам'яті жертв Голокосту
який має розвивати загальне розуміння антисемітизму та надавати практичні рекомендації для превентивної роботи і кримінального переслідування на національному рівні. Цього року ми святкуємо 1700-ліття єврейського життя в Німеччині. Те, що сьогодні єврейки і євреї знову вважають Німеччину своєю батьківщиною, що знов існує велика кількість єврейських громад, культурних і освітніх установ – це великий дар. Цю свічку я запалюю на знак надії і пам'яті. У глибокій покорі я вшановую пам'ять мільйонів жертв Голокосту. I am humbled to join you today as we solemnly remember and honor the 6 million lives tragically lost during the Nazi era, a period of unparalleled depravity and inhumanity. As we come together to commemorate International Holocaust Remembrance Day, we express our commitment to remembering the past and preserving the truth. History remembers, and we must never forget, the atrocities the Jewish community faced during the Holocaust. The Holocaust continues to serve as a warning to us today that is no less urgent than it was when the world first learned of the extent of Nazi crimes decades ago. We must never forget how quickly fear, hate, and bigotry became normalized and soon came to govern a nation. We must today uphold and recommit ourselves to the vow of never again. Today, the Jewish community continues to face discrimination and hate, but as they have done through some of the darkest periods in human history, they maintain their faith. On behalf of the United States of America, I light this candle as a signal to the world that freedom and justice will always shine brighter than hate and oppression. Let us remember and honor those who perished and pay tribute to those who survived as we continue to fight for religious freedom and tolerance for all. Today I come here to remember one of the vilest crimes of our time, the systematic killing of 6 million Jewish men, women and children, and millions of others by the Nazis and their collaborators in the Holocaust. Liberation of the death camps almost 80 years ago ended the carnage, but horrified the world. For me as a Jew and Israeli whose family originates from Europe and has also lost loved ones in the Holocaust, this day is very important. For Ukraine, the Holocaust is one of the darkest chapters in its history. Almost 1 million Jews were ruthlessly killed between 1941 and 1943. The most notorious massacre of Jews in Ukraine happened right here, where I stand now, at the Babi Yar Ravine outside Kiev, where over 33,000 Jews were killed in a single operation on 29th and 30th September 1941. The United Nations stands together with all the peoples of the world, all the nations of the world, to commemorate the victims on the Holocaust Day. We do that by pursuing justice, remembrance, education, promoting peace, justice in Ukraine and around the world. Today we reaffirm our commitment to do all we can to advance and promote peace and to prevent any repetition of such crimes against humanity. Today and every day. We are all thankful to all the Holocaust survivors who inspire us with their strengths and their examples. Our solidarity in the face of hatred is needed today more than ever to uproot antisemitism, which sadly still prevails in many parts of the world, including in Ukraine. As we strive to live up to the promise of never again, we need to re-examine our own prejudices and be alert to any signs that hatred against any group is ever being normalized. Combating prejudice requires leadership at all levels to foster social cohesion, address root causes of hatred. It requires investment in all parts of society so that everyone can contribute in a spirit of mutual respect, promoting social cohesion, unity, human rights,
in addressing discrimination and hatred. Сьогодні разом з усім світом ми згадуємо Голокост. Понад мільйон євреїв з України та 6 мільйонів євреїв загалом стали жертвами цього акту антисемітизму. У цей день ми також шануємо праведників народів світу. Ризикуючи своїм життям, вони рятували інших. Понад 2,5 тисячі українців визнані такими праведниками. Їх приклад слугує натхненням для нас сьогодні. На жаль, багато років по тому антисемітизм продовжує існувати. Але пам'ять про Голокост має дати нам силі об'єднатись проти всіх форм антисемітизму та ксенофобії. Заради безпечного і щасливого світу, де панують повага і мир. Світу, де немає місця сліпій ненависті та злочинам проти людяності. Ніколи знову. Dear members of the Jewish Forum in Ukraine, I thank you for the opportunity to send you a message on occasion of the Holocaust Memorial Day on 27th January. In particular, as a representative of a country which has a special responsibility in this case. The concentration and death camp Auschwitz-Birkenau is a symbol for the unparalleled crime of the Shoah. Today, we commemorate millions of Jews who were murdered, and we do that in deep grief and by lighting a candle. Never will we forget, and never must it happen again. Протягом сотень років єврейська культура розвивалася в Польщі, поки не запалили спечі німецьких таборів смерті. Холокост забрав життя мільйонів моїх єврейських співвітчизників, громадян Другої Речіпосполітої. У цей день пам'яті ми молимось за душі невинних жертв, просимо прощення за мучителів і дякуємо за тих, хто в годину спроби зберіг людство і простягнув руку переслідуваним. Це сумна дата, але про її треба знати та пам'ятати. Ми сьогодні шануємо пам'ять усіх цих замордованих євреїв під час Другої світової війни. В Латвії це понад 70 тисяч жителів. Латиші та євреї жили поруч віками. Тому Голокост для моєї країни – це неймовірні втрати. Це втрати наших співвітчизників. Я запалюю цю свічку сьогодні як знак пам'яті та поваги до усіх представників єврейського народу. Ніколи знову. Сьогодні, 27 січня, у Міжнародний день пам'ятних жертв Голокосту, пригадуємо мільйони загиблих під час Другої світової війни євреїв. Дуже важливо не забувати, наскільки великою є трагедія Голокосту, масштабу втрат, послідовно опікуватись історичною пам'яттю про Голокост та розповсюджувати її у наших суспільствах. Резолюція Генеральної асамблеї ООН 2005 року відкидає заперечення Голокосту і закликає держави опікуватись просвітою у суспільстві, особливо серед молодого покоління. Це чіткий орієнтир.
користуючись як традиційними навчальними засобами, так і новими медіаресурсами, маємо розповідати про Голокост та його наслідки. Важливо не забувати, що були і ті, хто ризикував своїм життям і спасав осіб єврейської національності, праведники народів світу. Для того, щоб варварство не повторилося, маємо знати і визнавати неретушовану історію Голокосту. This year's Holocaust Remembrance Day, 76 years after the liberation of the extermination camp of Auschwitz-Birkenau, I would like to remind us of the declaration adopted 21 years ago at the Stockholm International Forum on the Holocaust. This declaration ends with the following sentence, quote, "Our commitment must be to remember the victims who perished, respect the survivors still with us, and reaffirm humanity's common aspiration for mutual understanding and justice," unquote. We all know that we will never be able to lift the veil of darkness cast by the Holocaust, nor will we ever recover the millions of lives lost or erase the horrific images of sufferings from the memories of those who survived. There is, however, something we can do today in order to pay respect to the victims and to preserve the world from future crimes against humanity. We must educate the younger generation about the history of the Holocaust by keeping the memory alive and by combating discrimination and hate speech. This is our common responsibility, so as not to forget the victims of the past and to prevent new genocides and mass atrocities in the future. Добрый день. 6 миллионов. Невозможно понять, как вообще это могло произойти. Почему человечество в какой-то момент решает себя погубить? Почему кто-то думает, что он лучше другого и позволяет поднять руку на слабого? Это что, расовая теория? Или потому, что люди, не думая самостоятельно, готовы выполнить любые приказы? Нет, больше никогда. Еврейский народ такого не допустит. Израиль сильный и готов защищать свой народ и свое государство. Сегодня от имени Натив Украина при канцелярии премьер-министра Израиля мы зажигаем эту свечу в память тех, кто не выжил в этом ужасе, кто, несмотря на сопротивление и поднятые головы, не выдержал. Их потеря – это возрождение Израиля. И их потомки сегодня с гордостью смотрят вперед. Мы их не забудем. Шановні друзі, від імені Київської міської влади висловлюю щиру повагу учасникам та організаторам всеукраїнської акції «6 мільйонів сердець». У цей день, в день скорботи і пам'яті, ми згадуємо невинних жертв Холокосту. Майже 6 мільйонів євреїв стали жертвами цієї трагедії. В Україні під час великої катастрофи були розстріляні понад 1,5 мільйона євреїв. Але й до сьогодні ми не маємо точних даних щодо кількості розстріляних нацистами євреїв, ромів, представників інших національностей. Кожна людина доброї волі усвідомлює, наскільки важливо протистояти проявам ксенофобії, расизму та антисемітизму. Ця трагедія назавжди увійшла в людську свідомість як сторінка історії кривавих злодіянь німецького нацизму. Постійно відгукується болем у свідомості наших сучасників, які зберігають пам'ять про загиблих родичів, друзів, знайомих. Пам'ятаючи про ці жахливі злочини, ми з великою відповідальністю маємо ставитися до збереження
міжнаціонального миру і злагоди та існуючих в Україні толерантних взаємин між представниками різних національностей та віросповідань. Ми, українці, як ніхто інший, розуміємо і відчуваємо біль єврейського народу. Ми вчимося на помилках минулого, і кожен з нас робить усе можливе задля того, щоб трагедія Холокосту не повторилася в майбутньому. Ми будемо пам'ятати ніколи знову. Трагедія Холокоста не може не затронути серця любого громадянина земного шара. Ведь в середине 20 века произошло чудовищное преступление, когда по национальному признаку были истреблены 6 миллионов людей. Мы отдаем дань памяти жертвам, которые, к сожалению, не могут быть сегодня рядом с нами. Пусть политики впредь делают все максимальное, чтобы такие преступления не совершались. Философ Йехуда Бауэр писал, пам'ять про Голокост необхідна, щоб наші діти ніколи не були жертвами, палачами або сторонніми спостерігачами. Голокост – це не тільки фізичне знищення 6 мільйонів євреїв у концтаборах і гетто, а й спроба знищити культурну спадщину, яку цей народ створив для людства за тисячі років свого існування. Досі немає повного списку жертв Голокосту. Під кінець війни нацисти зрозуміли, що їм прийдеться відповідати за свої злочини, і вони знищували місця розстрілів і концтабори. Мільйони людей були вбиті і не мають місць поховання. Пізніше були також знищені мільйони українців, поляків, білорусів та інших. Але євреїв і народ Рома фашисти знищували лише за національною ознакою, тільки за те, що вони були євреями або ромами. В історії найбільшого геноциду є свої жертви, свої праведники, свої визволителі і свої кати. Місце кожного визначено історією і не підлягає перегляду ні зараз, ні через 50, ані через 100 років. Донести до молоді, до нових поколінь правду про трагедію 20-го століття – наша найголовніша мета. Сьогодні ми стверджуємо, що трагедія Холокосту – це складова частина історії України, історії Європи і всього світу, яку треба вивчати і досліджувати. Ми вшановуємо сьогодні загиблих і живих, тих, хто врятував життя іншій людині, і тих, хто був врятований. Ми вітаємо всіх, хто приєднався до нашої церемонії. Ми бажаємо всім миру. В ці дні в різних країнах світу вшановують пам'ять жертв Холокосту. І на всіх мовах промовляють. Більше ніколи. Never again. Nit kein mol. Неолам ло. Shenishchatu, shenisrafu.
משונות ואכזריות בידי הנאצים ועוזריהם ימח שמם משלחו לעולמם מהו קידוש השם מהו שונו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהי מנוחתם לכם מעל הרחמים יסתירם שית כנפיו לעולמים מיצרר החיים את נשמותיהם מאדוני ונחלתם מינוחו משלום על משכבותם ונאמר אמן. Изгадал и изгадаш ми работ. Амен. Да може да просим вам нека малку сре ја цма горгон ми горе ми шихе. Амен. Да хај под ми под хај да под бис Израел ба горе ми цма горе ни бро. Амен. Ич ма. Ра мора кора моја моја. Горе ми шта баба стоеле со мама се лева дорме са да за лов шлейди куша при у. Амен. Ле лан ми голдер хосар широ са душ бе хосар да може да ми го бог моли. Амен. Амен. ייש שלום רב מן שמיים וחיים פיים עלינו ועל כל ישראל ועל אמן. אוי זה שלום נברם אבו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל אמן. Дорогие друзья, сегодня Международный день памяти жертв Холокоста. Мы вспоминаем сегодня миллионы наших братьев и сестер, невинно погибших от рук нацистских палачей и их прислужников. Мы здесь, в Киеве, как никто, знаем, что такое Холокост. Бабий Яр, сотни тысяч убитых евреев, которые погибли только за то, что они евреи. Это было первое массовое уничтожение безвинных людей нацистскими палачами. Мы должны помнить о том, что произошло тогда. Для того, чтобы помнить, мы должны обучать своих детей. Мы должны стараться, чтобы внедрить это в школы, чтобы новое поколение не забывало и помнило о том, что случилось тогда, чтобы это никогда больше не повторилось. Мы молимся за эти святые души. И сегодня, в этот день, мы просим Бога, чтобы Он вспомнил их, и чтобы Он дал нам, привел нам Машиаха, чтобы мир стал справедливый, чтобы мир стал чище, лучше, чтобы никогда больше не было зла,
и чтобы осталось только добро, и чтобы люди жили счастливо, справедливо и любили друг друга. Дорогие друзья, сегодня Международный день памяти жертв Холокоста. Я, Борис Забарко, бывший узник Шаргородского гетто, председатель Всеукраинской ассоциации евреев, бывших узников нацистских концлагерей и гетто, вместе с теми, которые выжили в годы Холокоста, мы отдаем дань памяти и уважения жертвам трагедии, великой трагедии еврейского народа, всем жертвам нацистских преследований в годы Второй мировой войны. Две трети всех евреев Европы были уничтожены во время Холокоста, и среди них 1,5 миллиона еврейских детей. Цивилизация, еврейская цивилизация, мировая цивилизация была разрушена во время этой страшной Второй мировой войны, во время Холокоста. Мы никогда не забудем это. Память о жертвах преступлений нацистов и их пособников, а также тех, которые помогали им из числа местных коллаборантов, помогали им убивать, уничтожать евреев, еврейские общины, еврейские центры, еврейскую жизнь в нашей стране и во всей Европе. Это память вместе всегда с памятью о тех, которые не позволили довести это страшное дело до конца. Я говорю о памяти воинов Советской Армии, воинов стран антигитлеровской коалиции. Мы также не забудем и тех смелых, тех благородных людей в наших странах, которые помогали, спасали, а иногда, рискуя своими жизнями, спасали жизни других людей. Мы в вечном долгу перед ними. Я говорю это как один из тех, который был спас украинской семьей Самборских, меня и многих евреев нашего местечка. Я говорю от имени тех воинов, которые, как мой отец, погибли в годы войны на фронте, спасая наши жизни, спасая жизнь нашей страны. Мир, мы, другие люди стали оценивать и подвиг тех людей, которые выжили в Холокосте. Несмотря на то, что они прошли страшные тяготы, страшные унижения, несправедливость, смерть родителей, близких и друзей, они своей борьбой за жизнь, за существование смогли победить нацистский план окончательного уничтожения еврейского народа. Они внесли большой вклад в возрождение еврейской жизни в нашей стране, в создании
и развитии Израиля, они вносят большой вклад в сохранение памяти о Холокосте. Создают книжки, встречаются с молодежью, рассказывают о своей судьбе, о своей борьбе за жизнь, для того, чтобы то, что они пережили, больше не было в истории. Сегодняшние памятные мероприятия проходят в очень сложное время, когда человечество борется с эпидемией. Сложное время, когда возрождается или же поднимается волна неонацизма, антисемитизма, ксенофобии, ненависти и прочее. Поэтому перед нами всеми стоит очень важная задача – сохранить память о Холокосте, память и уроки Холокоста. Надо все сделать, чтобы все человечество восстало против возрождения зла, неонацизма, антисемитизма. С этими пожеланиями я зажигаю свечу памяти. Я желаю, чтобы то, что пережили мы, никогда больше не повторилось в истории нашей страны, в истории человечества. Спасибо. С каждым годом их становится все меньше и меньше. Годы берут свое. У кого-то не ходят ноги, сердце болит, но они по-прежнему приходят в этот парк в Бруклине в память о жертвах Холокоста. Это вспоминать больно, трудно. Многие из тех, кто выжил тогда, были еще детьми. Но память не дает забыть тот ужас, который они пронесли через всю жизнь. Мы хотим пожелать будущим поколениям, чтобы они боролись и поддерживали движение за мир. Чтобы голубое небо с солнышком было над ними, чтобы они не знали той черной коричневой чумы, которую пришлось пережить нашему поколению. Молодого поколения, наши дети, наши внуки, наши правнуки. Я хочу сказать, что, не зная прошлое, никогда не будет будущего. И это очень важно, что пока мы живы, мы живая память, и можем оказать содействие о том, чтобы знакомить людей, что пришлось пережить нашему старшему поколению. Я хочу только обратиться к поколению наших детей, внуков, правнуков, чтобы они берегли мир, чтобы никогда больше на земле не было войны. Мы делаем сейчас все для того, чтобы, и в том числе я, для того, чтобы люди говорили об этом, не забывали об этом, передавали детям, внукам и всему грядущему поколению. Это невозможно рассказать, если... Малолетние узники гетто. Мы не совершали никаких подвигов, но выжить в таких условиях, в гетто и в концлагере, это уже подвиг. И нам оставшимся я хотел бы пожелать, чтобы жили до 120 и не уставали рассказывать своим детям, внукам о происшедшем. Потому что сегодня 6 миллионов сердец обращаются к нам, и каждый голос их должен быть услышан. Если мы забудем Холокост, у нас не будет будущего.
Шановні друзі, від імені єврейської молоді, Міжнародної студентської організації «Гілель», я хочу висловити надію, щиру надію в те, що наша пам'ять, вона буде працювати і буде віддано вшановувати пам'ять загиблих не лише в дні, пам'ятні дні Холокосту. Це буде кожен день наш алгоритм сприйняття життя, віри, надії в краще, те, що ми передамо своїм дітям, те, як ми будемо будувати майбуття вже сьогодні. Ніколи більше. Шановні друзі, колеги, всі, хто вшановує пам'ять жертв Голокосту, цієї жахливої трагедії, яка сталася минулого століття в Європі. Мені шкода, що ми не можемо цього разу зібратися всі разом в одному залі, побачити один одного, поспілкуватися. Але дасть Бог, ця епідемія скоро закінчиться. Я хочу подякувати Роксані Амарник, яка продовжує справу, розпочату її чоловіком Аркадієм Іллічем Монастирським, якого, на жаль, вже нема з нами. Як немає Іллі Михайловича Лівітаса, Натана Гомбера. Минулого року пішла життя Софія Григорівна Ярова, учасник оборони Києва, учасник війни, голова Асоціації праведників народів світу, України та Бабиного Яру. Світла їм пам'ять. Цей рік, що наступає, він особливий. Цього року виповнюється 80-ті роковини трагедії Бабиного Яру. В грудні минулого року президент підписав указ про відзначення цієї трагічної дати. Маю надію, що ми зробимо і докладемо всіх зусиль, щоб максимально прискорити будівництво і створення меморіального музею пам'яті жертв Бабиного Яру. Що в цьому році ми накінець-то встановимо композиційні елементи алеї праведників, людей, які рятували євреїв від знищення на території України. Цю свічку я маю честь запалити і поставити в шкафчик, який виготовлений, сконструйований та подарований Національному історико-меморіальному заповіднику Бабиного Яру надзвичайним повноважним послом Держави Ізраїль в Україні Ліоном Джоелем та його дружиною Рівкою. Пам'ятаємо і шануємо. Шість мільйонів дітей, женщин, стариков, сожжених в печах, розстріляних в Бабьем Яру, уничтожених в гетто і на окупованих територіях. Нацисти не останавливались ні перед чим для того, щоб уничтожити весь єврейський народ. І, к щастю, їх планам не суждено було осуществиться. Ми живі. Ми живі для того, щоб сказати «ніколи більше». Ми живі для того, щоб підтримати тих, хто пережив ці ужаси війни. Ежедневно, зустрічаючись з жертвами Холокосту, ми бачимо, що для них цей період життя до сих пор так же пам'ятен, як в день вчорашній. Вони пам'ятають кожен день, кожну хвилину пережитого ними ужаса. Мы надеемся, что наша помощь и наша поддержка сделает их жизнь, их годы жизни сегодня более легкими. И если не счастливыми, то более спокойными. Эти страшные годы никогда более не повторились. Чтобы 6 миллионов человеческих жизней, уничтоженных в период Второй мировой войны, были не напрасными. Нет антисемитизму, нет преследованию по расовому, национальному или любому другому признаку, который ведет к уничтожению человечества. Пусть будет мир и мирное небо над головой всех людей. Я хочу зажечь
свечу памяти. Памяти жертв Холокоста, 6 миллионов погибших невинно евреев и многих миллионов жертв других национальностей. Мы помним. Дорогие друзья, много-много лет в этот день мы зажигаем свечи в память о тех, кто ушел и никогда не узнал, из-за чего это с ними произошло. А они не знали, почему так получилось. И ответа этому, наверное, еще долго мы не узнаем. Самое главное, что мы знаем, это то, что мы должны их помнить, и эту память передавать, и никогда не допустить повторения случившегося. Вельмишановні пані та панове, сьогодні ми вшановуємо пам'ять мільйонів жертв Холокосту, які переслідувалися та дискримінувалися, які відчули звірства та тортури. Сьогодні ми згадуємо третину єврейського народу та незліченних представників різних етнічних та соціальних груп, в тому числі ромів, поляків, військовополонених, сексуальних меншинств, інвалідів, безнадійно та психічно хворих людей, які винищувалися за часів існування нацистської Німеччини. Бог створив усе. Життя і смерть, добро і зло, любов та сльози, благословення та прокляття. Але Господь Бог сказав: вибери життя. Та своїми заповідями дав нам дороговказ до життя та любові до ближнього. Звання ближній – невід'ємне надбання кожної людини. І свій обов'язок Богові ми повинні заплатити головним чином – дітям – це його люди. Недарма в Талмуді сказано: люби Бога в людях, яких Бог створив за своїм образом та подобою. Як можна було не любити людей та Бога, щоб знищувати його творіння – людство? Холокост – це Богова засторога. Заторога від заіржавілої національної свідомості та її державних та політичних носіїв, зламаної духовності та знищеної моралі, винищеного милосердя та справедливості. Бог через трагедію Холокосту розмовляє з нами, своїми дітьми, та застерігає нас, долі мільйонів людей, які загинули в концтаборах та ярах, понівечене життя інших людей, демократія у кайданах – це також засторога. Засторога на сьогодення та на майбутнє. Як треба ставитися до Богом створеної природи та людини? Як любити свою країну? Як любити Бога в людях, створених за його образом та подобою? Моя молитва є нашим загальним відгуком на ці застереження. А демократична, вільна, справедлива Україна, яку ми разом відбудовуємо, є найкращим монументом над могилами жертв нацизму та їхнім попелом, розвіяним по світу. Молитва – це перша реакція, а не остання надія. Бо ми розуміємо, що Бог живе в серці кожного з нас. Тому Бог відкриває двері мудрості та любові лише тим, чиї серця відкриті. Тож відкриємо наші серця в молитві. Бог сповнений милосердя. Молимо Тебе, того, хто перебуває в небесах. Даруй спокій душам всіх людей, які пішли в інший світ, та які врятували створене Тобою буття, поклавши на вівтар миру, свободу та людської
гідності своє життя. Хай їхні душі перебувають у твоїх священних висях та даруєм вічне життя. Мир праху їхньому, хай перебувають вони з тобою, Господи, навіки. Боже, наш єдиний, оберегай Україну та всі країни світу. Наповни світлом істини твоєї їх керівників та можновладців. Награди їх мудрістю, щоб йшли вони шляхом справедливості, свободи та правди. Господи, позбави нас, твоїх дітей, ненависті, ворожнечі, заздростів та злоби. Наповни серця наші вірою та братерством, любов'ю до ближнього та миром. Хай незабаром здійсняться слова пророка твого Ісаї. Віднині не підніме народ на народ меча, їм не доведеться більше вчитися воювати. І скажемо амінь. Я зажег эту свечу в память о 6 миллионах убитых фашистами и их пособниками во время Второй мировой войны, в память 6 миллионов евреев, которые были убиты только за то, что они были евреями. Памяти в иудаизме уделяется на самом деле очень большое место и внимание. Про самый главный еврейский праздник, про Шаббат, говорится, соблюдай и помни. Мы должны соблюдать Шаббат, мы должны делать его, и мы должны обязательно помнить о нем. Мы говорим, что Шаббат – это то, что сохранило евреев на протяжении всех этих веков. И, несомненно, память, то, что мы помнили о том, что у нас есть суббота, о том, что у нас есть Шаббат – это то, что помогло нам выжить. И мне кажется, что память о вот этих 6 миллионах и о том, что случилось об этом ужасе, который случился во время Второй мировой войны, память об этом тоже поможет нам выжить. Если мы забудем об этом, то впоследствии это сможет повториться. Если мы будем об этом помнить, если мы никогда не будем об этом забывать, то вероятность того, что это повторится, будет крайне мала. Поэтому мы должны приложить все усилия для того, чтобы память об этом никогда не стерлась из наших сердец.